Без неї нема життя на планеті. Та й сама людина на 80% складається із цієї життєдайної рідини. Усе це про воду. Щоб відчувати себе добре, її необхідно випивати до 2 літрів щодня, радять медики. Та не вся вода на користь. Особливо шкодить та, яка з-під крану, кажуть експерти з очищення життєдайної рідини. В нашому водопроводі вода не є достатньо чистою для її потреблення. Крім того, коли вода поступає к нам по трубам, она впитывает в себя все накопления, все отложения, которые годами откладывались в трубах. Она как минимум будет с ржавчиной, с трубной окалиной, с механическими загрязнениями. Это уже очень вредно. Щоб вода стала нешкідливою, допоможе Purifier WaterLogic. Це автономна станція очистки, яку підключають до водопроводу. Вода на виході буде такої ж якості, як і бутильована, із збереженим мінеральним балансом, наголошують експерти. Обладнання просте та зручне у використанні, зазначають у компанії «Аквадар», яка вже понад 3 роки спеціалізується на очищенні води. Преимущество нашої услуги в першу чергу в тому, що не нужна доставка води. Тобто не нужна доставка, не нужна бутиля, не нужна розливати воду, колоссальные трудозатраты убираются, да, и мы предоставляем все под ключ. То есть в нашу услугу, в комплект нашей услуги, да, входит все под ключ, начиная от монтажа аппарата и заканчивая техническим обслуживанием. В автоматі питної води WaterLogic безліч переваг. Серед основних – вбудована система фільтрації, яка затримує частинки бруду, видаляє органічні сполуки різного походження, усуває неприємний смак і запах. При цьому корисні солі й мінерали зберігаються. Крім того, спеціальне антимікробне покриття апарату забезпечує майже 100% захист від бактерій і вірусів. Во всіх апаратах весь пластик з іонами серебра, і якщо людина притрагується, допустим, з грязними руками, якимось вірусами бактерій, він не розмножається на цьому пластикі і погибає в течение суток. Ще одна перевага Purifier – інноваційна система ультрафіолетового знезараження води. Вона не тільки запобігає розвитку бактерій всередині автомату, але й забезпечує її захист від небезпечних мікроорганізмів. Знезараження води як всередині розподільного крану, так і в місці її подачі. Ультрафіолетова лампочка тут вже дійсно перевірена просто часом, ну, працює просто безупречно. Зараз, тим більше, коронавірус, да, і це дуже важливо, тому що, ну, не дай Бог, якогось загрязнення води, тут ви, ну, от на 100% можете бути впевнені, от в будь-якому з даних моделей, в принципі, да, з ультрафіолетовою лампочкою, що ніяким вірусом ви, ну, не зможете заразитися на 100%. Це запатентована технологія, яку в принципі ніхто ще не повторив. Кожні 3 місяці фільтри в автоматі WaterLogic замінюють, а внутрішні поверхні ретельно обробляють. Всі роботи за присутності клієнтів. Такий високоякісний сервіс, аби люди щодня споживали здорову воду. Дар'я Пшенична, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».